Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні ми поговоримо про те, коли почати висівати насіння помідорів на розсаду для вирощування у відкритому ґрунті. Забігаючи наперед, скажу, що в ґрунт треба висаджувати розсаду, яка має від початку сходів 50-60 днів. Не можна допускати, щоб вона переросла, бо вона витягнеться, її прийдеться або садити під кутом, якось на фото, або, що ще гірше, обстригати над другим справжнім листом. При стрижці розсади ви відстригаєте центральний стовбур, який вже починає формувати зав'язи томатів. Та крім того, відстригаєте цілу купу поживних речовин, які помідор накопичував у процесі вегетації. Для висадки розсади у відкритий ґрунт орієнтуємося на 15-20 травня, плюс-мінус кілька днів. Тому від цієї дати відраховуємо 50-60 днів і, як показує практика, найоптимальніше сіяти насіння від 15 березня до початку квітня. Далі слідкуємо орієнтовно з 10 травня за прогнозом погоди, щоб нічні температури не були нижче 5-6 градусів тепла. Найкраще, якщо попереду буде хмарна погода, тоді і розсада не дістане опіків, і заморозків точно не буде. Для прикладу, минулого року в моєму регіоні можна було висаджувати розсаду у відкритий ґрунт з 12 травня. Як бачимо на прогнозі, на 2 тижні вперед температура нижче 6 градусів не передбачалася. Все залежить від регіону, але якщо ви сумніваєтеся, то краще висаджуйте у відкритий ґрунт після 20-х чисел травня. В наступних відео я буду показувати, як висаджувати насіння томатів, що робити для їхнього догляду від сходів аж до збору урожаю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. До зустрічі!